19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 8 лютого, 1442 день анексії Криму. Студія Скандер Маматов. У цьому випуску розкажемо про таке. Як анексовували Крим, захоплення півострова почалося задовго до лютого 2014-го. У справі Януковича свідчили тодішні військові керівники. Побиття підсудного та продовження тримання за ґратами ще на 2 місяці. Як відбулося засідання окупаційного суду щодо Бахчисарайської четвірки у справі про тероризм. Свято у Буцегарні. 2 українських політв'язні відзначають свої дні народження. Зруйнована пам'ятка у Криму зафільмували кинуті просто неба унікальні старожитності Бахчисарайського хан-палацу. Кримський фронт. Захоплення півострова було частиною військової операції Кремля. Учасники сьогоднішнього засідання Оболонського суду Києва засвідчили. Анексію Криму у 2014-му була спланованою спецоперацією Кремля і відбувалася за силової підтримки російських десантних військ. Як Олімпіада в Сочі посприяла анексії і ким насправді були зелені чоловічки. Далі у сюжеті. Військова операція, а не щасливе повернення додому. План окупації Криму 2014-го ретельно розробляли у найвищих владних кабінетах Кремля. Так вважає колишній керівник Військово-морських сил України Сергій Гайдук. За його словами, початок активної фази захоплення півострова припав на період з 3 по 6 березня. Тоді адмінбудівлі, аеропорти і військові бази здалися натискові так званих зелених чоловічків. У Генштабі вже тоді, каже Гайдук, достеменно знали, ким насправді вони були. Ми могли їх ідентифікувати як військовослужбовців 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації. Крім того, були ідентифіковані військовослужбовці 45-го полку спеціального призначення повітряно-десантних військ Російської Федерації. Окремі військовослужбовці не скривали своєї приналежності до Збройних сил Російської Федерації. Прикриваючись підготовкою до Олімпіади в Сочі, у гру по захопленню півострова вступає Володимир Путін і Сергій Шойгу. Вони проводять несподівану повномасштабну перевірку бойової готовності Південного воєнного округу, а за фактом – таємна передислокація підрозділів до Криму. Під легендою так званого забезпечення Сочинської Олімпіади було створення угрупування, і сили розвідки не тільки флоту, а сили розвідки, наскільки мені було відомо, Збройних сил України, констатували факт переміщення транспортних літаків на аеродроми Ростов-на-Дону, Анапа. У Державній прикордонній службі перше переміщення російських військ до території Криму офіційно зафіксували 28 лютого. Таке повідомив колишній голова відомства Павло Шишолін. Перельот на аеродром Кача 10 вертольотів з території Російської Федерації. 7 не було заявлено, і вони безпосередньо перетнули на територію державного кордону. Про початок переміщення російських військ до Криму та посилення флоту поблизу берегів півострова у Генштабі знали ще всередині січня. І про посилення сепаратистських настроїв на півострові також було відомо. Про це колишній очільник Генерального штабу Володимир Замана доповів ще на засіданні РНБО 28 лютого. У мене склалось враження, що це засідання, в якому брав участь, воно вже було таке чисто формальне. І я після цього мав таку досить жорстку розмову з виконуючим обов'язки президента України. Сказав, що там наші люди, їм треба дати посил про те, що ми за них будемо боротися і не покинемо їх. Я почув, що якби наші західні друзі пропонують не робити різких кроків. Крим міг лишитися частиною України. Свідки у справі про державну зраду екс-президента Януковича в один голос запевняють, можливості втримати півострів, у тому числі військові, у керівництва держави були. Не було лише політичної волі і чіткого наказу не здавати Крим. Тетяна Сулій, Микита Проскурін, Заман, АТР. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив усі 3 призначені на сьогодні апеляції на штраф за одиночні пікети. Суддя залишив у силі штраф Джафару Бекірову, Ебубекіру Зіяддінову та Надіру Алієву.
Це 10 тисяч рублів. Захисник Бекірова розповів, що суддя не захотів зважати на порушення у складеному на Бекірова протоколі і фальшиві дані про експертизу плакату. Масові скарги надійшли до так званого суду після того, як окупанти оштрафували понад 80 кримців за участь у пікетах торік 14 жовтня. Вынесение решения, было ясно видно, что все решения идентичны, и ничего в них нового нету. В этом решении не учелось ни те моменты, которых мы заявили, что касается, допустим, например, протокола и экспертизы. Суд не учел тот момент, что в деле указана экспертиза. О какой экспертизе можно говорить, если у Бекирова не изымался плакат? Прошло очередное судебное шоу в отношении моего доверителя. В апелляционной жалобе мы указывали на то, что состава преступления, административного правонарушения нету в действиях моего доверителя. Однако судья, читая нормы законодательства, должна была принять оправдательное решение. Однако судья этого не сделала. Бахчисарайська четвірка у так званій справі про тероризм. Це Рустем Абільтаров, Ремзі Меметов, Анвер Мамутов і Зеврій Апсаїтов пробудуть за ґратами до 17 квітня. Таке рішення ухвалив підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Окупанти вкотре порушують права засуджених. Одного з них добряче відлупцювали дорогою до суду. Подробиці у сюжеті. Під окупаційним Верховним судом Криму по обіді збираються люди. Вони хочуть потрапити на засідання. Однак до судової зали, як і на попередні засідання, нікого не пустили. Тим, хто прийшов, пояснюють, розгляд буде у закритому режимі. Люди все одно не розходяться, хочуть підтримати засуджених. Хоть нас и не пускают туда почему-то на заседание, но тем не менее ребятам адвокаты, юристы передают, что здесь собрались люди, что приходит много людей, чтобы их поддержать. И это хоть как-то их радует. Наше появление – это несогласие с тем, что чинит власть в отношении наших братьев. Підтримати Рустема Абільтарова, Ремзі Меметова, Енвера Мамутова та Зеврія Апсаїтова під будівлю суду прийшла Ельмас Тантана. З нею чоловік та діти. Жінка каже, добре знає тих, кого судять. Говорить про них лише добре. Знаем, как организаторов мероприятий, праздников. Они очень дети на сегодняшний день постоянно про них вспоминают, как они им там подарки раздавали и прочее, прочее. То есть на сегодняшний день на нас, на мусульман, клеймят как террористов. Так вот, хотим сказать общественности, всему мировому сообществу и прочим, да, что на самом деле это не так. На судове засідання привезли усіх 4 фігурантів. Силовики, які їх супроводжували, із засудженими поводяться зухвало. Енвера Мамутова дорогою добряче відлупцювали. Сегодня, когда его ввели от автозака и, в зал судебного заседания, представители, так скажем, сотрудники ОМОН нанесли ему 2 удара, один в грудь, другой по спине. И Энвер говорит, что это абсолютно было не беспричинно, абсолютно без какого-то нарушения с его стороны. Судове засідання тривало понад 3 години. Еміль Курбядінов не сумнівався у тому, що бранцям вкотре продовжать запобіжний захід. За ґратами так звана Бахчисарайська четвірка перебуває з травня 2016-го. Після обшуків у їхніх будинках в Бахчисараї. Їм закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір. В меджлісі кримсько-татарського народу ж переконані, подібні справи показові, аби залякати всіх, хто не згоден з політикою окупаційної влади. Вікторія Облязова, Заман, АТР. День народження відзначає український бранець Роман Сущенко, журналіст Укрінформу, який 15 місяців утримується у тюрмі Лефортово у Москві за звинуваченням у шпигунстві. Йому виповнюється 49 років, і це вже другий день народження, який він зустрічає за ґратами. Сьогодні родина і друзі Романа Сущенка влаштували акцію «Флешмоб». Кожен бажаючий може висловити свою підтримку Роману, записавши відео привітання. Удачи только, чтобы побыстрее вернулся, освободили его. Свободы и восстановления справедливости. Родным никогда не сдаваться, верить в самое лучшее и надеяться, что все-таки все будет наилучшим образом.
Такі вітання передають українському журналісту Роману Сущенку кияни біля російського посольства у столиці. Тут же вже кілька днів висить банер з його фото та привітанням. Його встановила родина Романа. У такий спосіб хочуть привітати рідну людину, нагадати про політв'язня Романа Сущенка і висловити протест незаконним діям Росії. Банер співробітникам російського посольства не сподобався. Донька журналіста каже, охорона навіть викликала поліцію. Вийшов охоронець з посольства російського і почав запитувати, власне, що ви тут робите, навіщо ви це ставите, приберіть і так далі. Викликав поліцію, але, в принципі, маємо всі дозволи і це все законно, тому чому, власне, ні. Оскільки поліція не знайшла ніяких проблем, не побачила, що щось тут в цьому є не так, тому, власне, банер залишився на місці. Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016 року. 3 доби рідні не мали від нього звісток. Лише 2 жовтня стало відомо, що він в московському СІЗО Лефортово. Туди навідалися співробітники громадської спостережної місії. Їм Роман повідомив про затримання, психологічний тиск і те, що родина не знає, де він. Відтоді кожні 2-3 місяці московські суди подовжували термін утримання. Дружина і донька лише 4 рази за 15 місяців зустрілися з Романом. І стільки ж разів спілкувалися телефоном. Зв'язок підтримують через адвоката, зрідка отримують листи. Це повністю за весь рік, починаючи з 2016 року і ось буквально до січня 2018, їх було трошки більше 13. Однак, коли в своєму листі батько написав, що це 47-й його лист до нас, я зрозуміла, що цих листів мало бути вдвічі більше, однак... Колеги Романа кажуть, на адресу інформагенції «Укрінформ» надходить дуже багато листів від небайдужих громадян. Оксана Носкова працювала з Сущенком упродовж 8 років, до його відрядження в Париж у 2010 році. Осінь 2016-го згадує з хвилюванням. Це був шок. Шок для всіх, тому що колеги, навіть які були за кордоном в той момент, чи які були вдома, між собою переписувалися, зідзвонювалися, говорили, що це таке неможливо. Вдалося дуже швидко вийти на Фейгіна і таким чином, як то кажуть, найперша підтримка то була в ті перші години. Нині і родина Романа Сущенка, і його друзі та колеги з нетерпінням чекають початку судового процесу в Москві. Кажуть, до суду і вироку обміняти чи просто звільнити Романа Сущенка нереально, бо в Росії це показовий процес. Всі чекають цього моменту, коли почнуться основні засідання суду. І, власне, я думаю, що тоді якраз і будемо піднімати цю хвилю. Дуже сподіваємося на те, що підтримують цю ініціативу і міжнародні організації, правозахисні організації, журналістські організації по всьому світу. Вікторія Бойко, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Український активіст, кримчанин Володимир Балух другий день народження зустрічає у Сімферопольському СІЗО. Окупаційний суд звинуватив його у сфабрикованій справі, нібито у зберіганні боєприпасів і вибухових речовин, але він упевнений, його засудили за проукраїнську позицію. Наша колега Олена Стецюк поцікавилася у народних депутатів, щоб вони побажали Володимиру Балуху в його день народження. Вони привітали кримчанина, але виявилося, часом народні обранці й не знали самі, кого вітати. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Володимиру Балуху на день народження. Я думаю, що нашим героям можна побажати тільки одне. Зміцнено, що він розумів, що він має певну мету. Мета – це захист інтересів навіть не України, а всього світу. Це захист цінності. І саме таких людей, як пан Балух, тримається світ. Тому натхнення, тримання, ми пишаємося нашими героями. Це мій колега народний депутат? Чоловік фермер, який мені дуже імпонує ця людина. Я бажаю йому витримати. Тіло може витримати менше, ніж його дух. Дух нього витримає. І я бажаю волі. А хто це такий? Я перепрошую. Не знаєте? На жаль. Кому? Я би, напевне, в нього хотів попросити вибачення за всіх людей, які зараз на волі, за те, що ми замало стараємося для того, щоб він жив вільно. І територія Криму знову була під контролем України. Міцного здоров'я, ми його підтримуємо. Скоріше повернення. Бажаю щастя, здоров'я, самого найкращого. Вибачаюсь, Володимира Балуха – це у нас хтось з наших в'язнів? Риторичне запитання, що я йому побажаю. Звичайно, щастя, здоров'я, успіхів, традиційно, як людині. Єдності в родині, підтримки. Але він у в'язниці, він не з родиною, на жаль. Ух ти.
ну, тим більше. Скорейшего освобождения. Я надеюсь, что те 3 года, 7 месяцев, которые ему дали, он не будет отбывать. Надеемся его освободить раньше. У ці хвилини у Кримському домі у столиці відбувається вечір солідарності з кримським політв'язнем Володимиром Балухом. На заході збиратимуть кошти, які планують передати родині Володимира Балуха, та покажуть фільм. Олена Царенко на прямому зв'язку з нами. Олено, хто прийшов на цей захід? Саме зараз, в ці хвилини, в Кримському домі проходить вечір солідарності з кримським політв'язнем Володимиром Балухом. На цей захід, щоб його підтримати, прийшли багато правозахисників, а також заступники голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз. За словами присутніх тут людей, правозахисників і тих, хто прийшов його підтримати, це сфабриковане звинувачення і саме підтримка родини і найбільш важливою є. Під час заходу планується також зібрати кошти для родини Володимира Балуха, яка залишилася у Криму. Йдеться про його мати та дружину і дорослого сина. Під час благодійного заходу продаються футболки, листівки і збирають кошти. Але за словами організаторів, головною є підтримка політв'язнів і саме увага нашого українського суспільства на тому становищі, в якому вони перебувають. Про це нам заявили організатори, і прошу пряму мову. Балух является примером мужества и последовательности, примером порядочности. Помнить о них нужно не только в их день рождения. К дню рождения приурачиваются какие-то мероприятия, а вообще надо помнить все время, всегда. Крім того, щоб виказати моральну підтримку родині, цій мамі і дружині Володимира, ми будемо збирати кошти для тієї родини і через продаж футболок, листівок, книг, всі ці гроші підуть, ми передамо, власне, матері. Володимир Балух, кримський політв'язень, сьогодні відзначає свій 47-й день народження, але не на волі, а у тюремній камері. І саме для того, щоб його підтримати, тут зібралися люди, буде на скайп-зв'язку його родина, адвокати і усі небайдужі до його долі. Студія. Дякуємо. Це була Олена Царенко з Кримського дому, де відбувається вечір солідарності з українським політв'язнем Володимиром Балухом. Беззаперечний доказ знищення ханського палацу у Бахчисараї з'явився в мережі. Відео відзняли і виклали в інтернет небайдужі кримці, яким болить все, що відбувається під час так званої реконструкції унікальної пам'ятки історії кримсько-татарського народу в окупованому Криму. Деталі в сюжеті. Неначе на смітнику просто неба поблизу Зинджирли-медресе лежить старовинна черепиця, яка донедавна вкривала велику ханську мечеть палацу у Бахчисараї. А розпилені дрова – букові балки, що століттями тримали дах палацу. З балок стирчать старовинні ковані цвяхи. З кінця 19 століття використовувати їх припинили, бо почали застосовувати цвяхи фабричного виробництва. Его в 19 веке уже, в конце 19 века, не изготавливали кузнецы. Уже были фабрики, уже были заводы. Вот это 18 век как минимум. Понимаете? И вот посмотрите на эту балку, если посмотреть. Она видно, она в срезе, что она в очень хорошем состоянии. Она просто вся намокла. На переконання Дудакова насправді проводиться не реставрація, а щось на кшталт сучасної реконструкції. Реставрація старовини і давніх речей потребує особливого, науково-індивідуального підходу задля її відновлення і збереження. А реконструкція – це звичайна заміна старого на нове і сучасне. Відтак втрачається і унікальність об'єктів. Они говорят, а мы сделаем новые. Ну вопрос-то, это же не реставрация. Вопрос же в том, что мы должны сохранить вот то в первозданном виде. Вот по их логике, если доверить им, то можно поехать и выровнять Пизанскую башню. Чіткої відповіді від дирекції палацу-музею активісти досі не отримали, лише відписки. Посилається, що замовником і отримувачем бюджетних коштів на реставрацію є Держкомітет охорони культурної спадщини Республіки Крим та московська компанія «Атта Груп». А от музей-заповідник навіть не є однією зі сторін угоди щодо реставрації.
Едем Дудаков вважає, що окупаційна влада перетворює ханський палац на стилізовану бутафорію. Після такого ремонту палац назавжди може втратити шанси потрапити до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Сабріна Асанова, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарську менш ніж за годину». Зараз на АТР програма «Акшам» із Любомиром Ференцем. Будьте з нами.